21 липня вони запам'ятають надовго. Двоє десантників, які вижили у страшній трагедії на передовій, поділилися спогадами того дня. Нагадаю, біля міста Щастя в перший день хлібного перемир'я четверо бійців підірвалися на міні. Двоє загинули, двоє інших транспортували до Дніпропетровської лікарні. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. Хлопці при тямі інтенсивної терапії не потребують. Обличчя військових уражене дрібними осколками. Лікарі видаляли ці шматочки під мікроскопом. Обидва бійці мають контузію з акубаротравмою, тобто пошкодження внутрішнього вуха. Слух згодом відновиться, так прогнозують медики. Наглядати за хлопцями будуть протягом 6 тижнів. Невдовзі опіку над ними передадуть військовому шпиталю. Возле міста Щастя ми видвигались на наблюдательний пост. Потім, коли повернулись по той же дорозі вже, перший йшов Нікіта. Он подорвался первый на мине. Когда Семен хотел вытащить его, тоже подорвался на мине. Меня откинуло назад. В глазах помутнело. И я увидел еще там одну мину перед ногами была. То есть, получается, те двое ребят погибли на месте? Да, на месте. Ребята больше пережили, наверное, психологические травмы. Вместе с ними были два друга, которые погибли. И они оказывали им помощь. И впоследствии, конечно же, будет необходима реабилитация еще и психологическая.